Внимание, отчет, получен приказ. Второй, проконтролировать состояние пусковых установок. Приказ до пусковых установок доведен. Все опубы готовы, задержек пуску нет. Доклад принял. Приготовиться к совместным действиям. Совместным действиям готов. Внимание, отчет, пуск. Командир рубежа обороны, командир отсеков. Три. Я готов к запуску. Три. Одна. Время старта. Вдячний вам за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу послідовність, за вашу небайдужість і за таку швидку реакцію на запит, що був нам наданий на потреби на стройки фото. Ми обов'язково переможемо з таким надієм тилом. Ти град, що ли, приймає? Нема. Половини даха немає, от цієї сторони. Я не знаю, як можна. Ти жаль. Це сонечко ще не ужас. Nation's greatest ally in the Middle East is under attack. The first bill that I'm going to bring to this floor in just a little while will be in support of our dear friend Israel, and we're overdue in getting that done. Okay. Це все говорить про те, що звичайні росіяни хочуть смерті звичайних українців. Невже це так незрозуміло? Росія! Терорист!
Росія – терорист! Прошу ще раз забіг, прошу ще раз терориста, запрошую!